друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канал «Офісний карман» пише наступне: Сирський під час розмови із Єрмаком офіційно відмовив, він не піде на центр, ПДБ Безугла запущена даремно. В разі заміни генерала Залужного він піде у відставку разом з ним, бойкот підтримують генерал Шаптала та Павловська, також генерал Марченко. Зняти погони та форму, аби зберегти честь. Єрмаку така новина не сподобалася, але він сам на волоску, чи встигне наробити пакості, питання до Зеленського. Є враження, що після приїзду очільника Пентагону Ллойда Остіна до Києва президент України Володимир Зеленський наблизився до рішення про заміну головнокомандувача ЗС у Валерія Залужного, заявив український «Правді» один із членів ставки. Видання пише, що саме цей візит мимоволі став додатковим каталізатором напруги між військовим і політичним керівництвом у Києві. Є таке враження, що після приїзду Остіна Зеленський наблизився до рішення про заміну Залужного, сказав один із членів ставки. За його словами, на засіданнях навпаки зникли сварки і почалися жарти, але це дуже холодний і їдкий такий гумор. Президент питає, типу, що ми героїчно наступаємо, відійшли на 200 метрів, а Валера гнівно мовчить, переказує джерело «Атмосферу» у Верхівці. За інформацією журналістів, перші паростки майбутніх політичних баталій актуалізувалися ще коли російські війська не відійшли від столиці України. Навесні 2022 року. Тоді соціологічні дослідження показали, що президенту Зеленському на той момент довіряли 93%, а 98% українців, тобто на 5% більше. А у березні довіряли ЗСУ. Оточення президента хвилювало, через кого персоніфікують армію. І це був не Зеленський, це був Залужний. Видання пише, що тоді ж причиною третя між ОПУ та головнокомандувачем стало створення Залужним іменного благодійного фонду. В офісі запідозрили, що фонд з часу може перерости в політичну партію. Співробітники з Генштабу розповіли, що у Залужного спершу із президентом і з усіма з ОПУ були нормальні відносини, але з квітня 22-го року почався якийсь капець. Федоровичу так морочили тоді голову з фондом, що він від нього відразу відмовився, пригадують джерела. Першого, кому минулої весни хвилювали можливі амбіції Залужного, був голова Офісу президента Андрій Єрмак. Перебуваючи з президентом в укритті, так званому об'єкт номер один, Єрмак регулярно звертав увагу всього оточення Зеленського на главкома. Ми ще ніхто ні про що не думали, у Андрій щодня щось про Валеру підкидав. То у нього фонд, то він дуже медійний, то у нього в оточенні одні порохопоти, то ще щось. Це виглядало дивно. Але тоді було не дуже до цього, розповідає один із членів владної команди. Впливовий український високопосадовець, який попросив не згадувати ані його імені, ані посади, заявив, що деякі іноземні організації нещодавно проводили фокус-групи в Україні, щоб для себе побачити, які політичні ніші у нас зараз з'явилися. Щоб ви зрозуміли, люди ототожнюють Залужного з божеством, він нас захищає, він оберігає наших хлопчиків. Така чисто ірраціональна віра, каже співрозмовник. За інформацією видання, після того, як український наступ на півдні затопорився, розбіжності почали отруювати атмосферу стосунків двох перших осіб війни аж до цієї міри, що вони стали публічними. Видання зазначає, що якраз підкинути політично-емоційну мішуру, якою за останній час обросли стосунки Зеленського та Залужного, то природа напруженості між ними постає з перемішуванням війни та політики. Зеленський приніс елементи політики в керівництво армією, тобто зону відповідальності Залужного, натомість головком ЗСУ поза власною волею став помітним явищем у політичній реальності, тобто у сфері життєвих інтересів президента. Журналісти вказують, що одним із прикладів політичної поведінки Зеленського стала гучна медійна історія щодо чистки серед обласних військомів. Тоді президент поставив вимогу звільнити всіх керівників обласних центрів комплектації та перевірити їхні статки. Керівник ДБР Сухачова прийшов влітку на ставку та почав доповідати, як класно звільнили воєнкомів. І після нього слово дали Залужному, який прямо вишукано його мокнув. Хочу подякувати правоохоронцям, тема корупції важлива, але також хочу озвучити свіжі дані щодо мобілізації. А там різке падіння по всіх областях, розповів на умовах анонімності один із учасників того засідання. Видання пише, що подібний ефект мають і кадрові перестановки, такі як звільнення командувача ССО Хоренка, командувачки Медсил Остащенко чи, можливо, відставка командувача об'єднаних сил Наєва. Але найбільше градус напруги між президентом і головкомом ЗСУ піднявся після початку контрнаступу на півдні. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!